До літньої олімпіади в Токіо вже майже півтора року, але найдавніший японський фанат уже напоготові. 92-річний олімпійський дідусь півжиття присвятив міжнародним спортивним змаганням. За 55 років не пропустив жодного з них. Чим для нього буде особливою наступна олімпіада? Дивіться далі. Усе почалося на Олімпіаді в Токіо у 1964-му, потім Мехіко, Мюнхен, Монреаль, Лос-Анджелес, Москва. В Олімпіаді у Радянському Союзі Японія не брала участі, але я все одно поїхав. Сеул, Барселона, Афіни, Пекін, Лондон. Я був на усіх іграх від початку церемонії до закриття. Я один такий на всій планеті. Із кожного спортивного змагання на Отосі привозив особливі враження. Уявіть, що у вас є більше десятка шматочків кольорової крейди. Який з них подобається найбільше? Червоний, зелений чи блакитний? Кожен по-своєму цікавий. Тож і я не знаю, яка олімпіада була моя улюблена. Золотий циліндр, червоний жилет і сяюча усмішка. Олімпійський дідусь – так на Отосі називають співвітчизники і впізнають на трибунах. У себе на батьківщині незмінний фанат став символом Олімпіади. З усіх дрібничок, які японець привіз із різних змагань, вдалося зібрати виставку. Її відкрили в його рідному містечку Нанто. Після того, як Японія отримала право проводити Олімпійські і Параолімпійські ігри 2020, у нас побільшало відвідувачів із Японії і з інших країн. Багатьом до вподоби ця чудова колекція. У свої 92 на Отосі так само загоплюються ідеєю міжнародних змагань, котрі об'єднують людство, як і в 38 років, коли слухав промову імператора на своїй першій Олімпіаді. Тоді виступав імператор Хірохіто. Я був дуже зворушений. Країна залишалася в руїнах після Другої світової. Тож Хірохіто сказав, що Японію відбудує молодь, тобто ми. Імператор був для нас немов Бог. Я пам'ятаю, що тоді і вирішив їздити на всі олімпіади. Нині найбільша мрія на Отосі – встигнути побувати на літній олімпіаді в Токіо у 2020-му. Немов би повернути молодість і знову через 56 років опинитися там, де все починалося. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».